ліс, дивись якийсь вітер, як дув, так... Так дерева виросли. Ну, під наклоном усі. Сосни всі так похилилися. Не зовсім удобно. Хочу сказати, знаєте що? Ось і їдемо, Марійка дрімає. Їдемо, і я ось завжди, коли їду, дуже багато думаю собі, щось розмишляю. І згадала лист, мені написала людина. З таким, знаєте, не знаю, як сказати, чи то питання, чи то зі здьовкою, чи то вона так вирішила, що я так, чому я так себе веду. Ну, якщо в двох словах, то сказати так, що вона чи мене питає, ну там знаків питання якось не було. Може, вона просто така орфографічна помилка була. Ну, суть в чому? Суть в тому, що вона мені пише, що от я там показую, як в Польщі гарно, і там гарно, але все одно є якісь у мені такі думки, що я порівнюю з Україною, що там поля, от я їду, так, я кажу, ой, в Україні теж такі поля, там пшениця, там сонечник, а там то, там дерева, там небо, в Україні таке. І ось вона пише, типу, що от, якщо ви вже переїхали в іншу країну, то любіть ту країну і не згадуйте, откуда ви приїхали. Ну і для мене це якось, чесно говоря, дико. Навіть Женя каже дивно, а не то, що дивно, якось дико для мене. Як це так не згадувати, і що вона так каже, ось вам так гарно, і нічого, як би, вспоминати. Хочу сказати, що то Україна мій рідний край, то моя батьківщина. І ну як, що вже на то пішло, я хочу сказати, що то був не мій вибір виїжджати до Польщі. Я ніколи в житті не планувала виїжджати зі своєї країни, зі своєї України. На той момент, коли уїхав мій чоловік, в мене була дуже-дуже гарна праця. Я непогано заробляла по українським міркам, навіть добре я заробляла. І я такий був професійний зріст. Але мені прийшлося підстроїтися під чоловіка, так як у нього в той момент не складалося. Він вирішив спробувати себе в іншій країні. То я залишила свою роботу, бо Марійка була зовсім маленька і не було як, щоб діти і школи, і садик, в общем, це справлятися. Я залишила свою роботу, я залишилася вдома з дітьми. Ну і не планувала я нікуди виїжджати, і всією сім'єю ми не планували. Але пройшов рік-два, і чоловік мій зрозумів, що він не хоче повертатися в Україну. Не то, що не, як сказати, не хоче, але він бачить, що більш можливостей тут у нього є, в Польщі. І дуже було багато суперечок, дуже було багато і конфліктів таких, що я не хотіла зовсім їхати. Я не уявляла, як це я буду в іншій країні. Це зовсім інший менталітет. Це без моїх рідних, без моїх друзів. Усі мої друзі знають, що я, ну, я така людина, що я дуже люблю людей, дуже люблю друзів. І, ну, я така емоційна людина, я прив'язуюсь до всього. І я розуміла, що мені це буде дуже-дуже важко, дуже буде складно. Але прийшлося, насамперед, мені вибирати. Або сім'я, так, тато? Або країна. Ну, тож мій вибір був на стороні ось цього коханого мого чоловіка, який забрав нас, бо, ну, тож не може бути так довго, як би, дліться, що роки йдуть, він там, ми тут, ну, це просто неможливо. І тож можу офіційно сказати, що тобі був вибір, так сказати, в бік сім'ї.
це був дуже для мене непростий вибір. Мені було дуже непросто, мені було дуже важко. Для того, щоб я полюбила цю країну, я приїжджала сюди 4 рази. Женя казав, ну приїдь потрохи, ну побудь, ну подивись, ну поживи. І ось я так приїжджала там на 10 днів, спочатку на 4 дня, потім на неділю я приїжджала, потім трохи більше. І так потихеньку я придивлялася до Польщі і дивилася, як воно мені, що мені. Ну, я розуміла, що або сім'я, або не сім'я. Ну, звісно, що насамперед треба обирати сім'ю. Ну, тож ми переїхали. І хочу сказати, і чому ж я отак от, як сказати, все время так можу, сравнюю, дивлюся, бо я... як сказати, людина все одно з українським серцем. І сказати, що я бистро, швидко закохалася у Польщу, ні, цього не було. Було мені дуже важко емоційно. Це знає тільки мій чоловік і мої діти. Але я розуміла, що треба якось бороти себе, так, і домовлятися з собою, зі своїми думками щось робити. І я довго думала, ну не то, що там довго, але було дуже, дуже багато у мене думок, як це робити, як мені, що мені робити, щоб полюбити, покохати ту країну, в яку я зараз живу. Так я почала потроху, як сказати, помічати саме найкраще. Потроху, знаєте, як ото по капельці, потрошечку. Там я бачу, тут я бачу, поїхали туди, Женя повіз мене сюди. Я, знаєте, так потроху закохувалась в цю країну. Я, звісно, що я і бачу недоліки. Звісно, що це не буває нічого ідеального нігде і ніколи, як не в сім'ї, не буває ідеальних чоловіків, жінок, сімей, родин, батьків, дітей, країн, то звісно. Але я вирішила розвивати себе і своє відношення в найкращому. І отак потроху Польща, так сказати, завойовувала моє серце, вона мене, я її, це громко сказано, просто що я сама старалась і хотіла її покохати усім серцем, полюбити як свій рідний край. І так потроху почали зніматися це відео, я почала захоплюватися, мені почало подобатися, подобається мені це, те. Зараз переключусь на другу камеру, бо дуже гарний кривід, і продовжу. Ось гляньте, як красиво, яке пшеничне поле і небо, бачите, те, що я вам доказала. Ну так я потроху почала закохуватись і себе заставляла покохати цей край. Гляньте, яке там небо. Ух, яка гляньте, там вже, мабуть, там дощ іде сильний. І так потроху я почала пристосовуватися, щоб мені було комфортно, щоб я любила, щоб мені подобалось, щоб все одно чоловік сам по собі, людина, так, не чоловік, а людина сама по собі, вона одинока. Вона одинока зі своїми мислями, думками, з якимись почуттями. Їх же ніхто не відчуває так, як сама людина відчуває. Тож я вирішила, що я, якщо я сама собі не допоможу, ніхто мені не допоможе. Так і прийшло оце, що я полюбила Польщу. Бо я почала бачити в неї красу для свого життя, енергетику для свого життя. Саме життя я почала бачити. Якщо не бачити, якщо не виходити, як то кажуть, з своєї тої коробочки, то ми нічого не побачимо. І так, мабуть, я би і сиділа, і не було б нічого такого. Але Польща мене в себе закохала, і я дуже дякую насамперед, мабуть, собі, що я знайшла для себе такий вихід, варіант, як можна
все ж таки полюбити країну, нову країну для себе, яку я раніше, ну, не то, що не знала, я знала, але не жила в цій країні, так, навіть в гості я ніколи не їздила, ні в дитинстві ніколи цього не було. Ось так ми і живемо, і чому я завжди теж, як кажуть, порівнюю, бо це нормально, бо ніколи людина не повинна забувати своє коріння, де вона виросла, де вона виховалась, і чому, і як так склалось. І іноді я бачу, що пишуть, хорошо любіть родину за границю. Ну, друзі мої, у кожного своє життя, у кожного, кожної людини, ну, як то кажуть, своя лінія життя. Ніхто не знає, хто, як, чому так складається в житті. Я ж кажу, що це був не мій вибір мого життя, це був вибір мого чоловіка. І так я пішла за чоловіком, як і в Біблії сказано, що отліпиться так від родителі, і жена послухалась мужа і поїхала за мужем. Ну, тось я його іноді, як буває, з ним сваримось, то я його довблю, що це ти мене привіз в цю країну. От. Але я ну, нічого не можу сказати поганого. Звісно, що дуже дякую Польщі за те, що ми зараз тут живемо, працюємо, насолоджуємося життям, що наші дітки тут, що деяким людям допомогли виїхати в такий страшний час війни в Україні. Хто знав, що тоді, що так буде, так сложиться життя, що буде війна. Ми не знаємо, чому Бог... Вовсе, я ось, знаєте, така людина, що я багато в усьому бачу, що то рука Божа. Значить, так повинно було бути. Значить, так Боженька зробив, що так склалося, що ті люди виїхали, ті приїхали, ті уїхали. Значить, так повинно бути. Во всьому треба бачити руку Божу. Якщо є такий шанс, якщо є така нагода, якщо так складається, то треба, як то кажуть, використовувати те. І якщо у людини виходить, то вона повинна йти в тим потоці, в тим русі, де вона почуває себе добре і намагається бути щасливою. Я не можу сказати, що я... Гляньте, яке небо. Чорно. Вообще. Я так бабахну дощара. Ні, десь там далі, це не то. А так на відео смотриться, вообще так гарно. І тут зараз воно якесь озеро. Ми заїхали в якесь гміно, якесь село. Ти подивись, як квіти цвітуть. Боже, як це гарно. Ой, Женя, не сведи. Ой, це дуже гарно. Це як прямо в українському селі. Ось бачите, ну як можна не порівняти? Ну і красиво. Це ж всі і чорнобривці. І, Боже мій, гляньте, яка природа. Ух ти, Боже мій, ну красиво. А це ж все... Боженька создав, небо создав, так? Ну, звісно, що поля создала людина, ну просто, гляньте, я відвиклась від думки, від мислі, що я казала. Як можна не порівнювати? Звісно, що ти порівнюєш, бо ти людина... Та люба нормальна людина завжди порівнює, вибирає там, де ліпше. Ну я не кажу, що мені було в Україні хуже, мені не було. Мені було дуже добре. Це нормально, коли людина сравнює і каже, порівнює. Це вполне нормально. Люба людина стремиться там, де лучше, там, де. Це нормально, абсолютно нормально. Гляньте, як красиво. Це вообще так заворажує. А ось дивись, глянь, а ви бачите оце? Це ж не блік від машини, це така туча висить, чернюща. Ой, мені аж страшно, слухай, якщо буде молнія, що ми будемо робити? Та глянь, там темно, а тут як і сонце світить. Ой, мама, я вже боюся. Ой, давай, може, десь зупинимося, бо я вже боюсь, Жень. Рубітви. Ну, я гадаю, що я розкрила те питання, сказала, що хотіла сказати, як я заставляла себе любити. Маргаю. Ви бачили, яка молнія? Женя, ну не сюди.
А по техніці безпеці, коли молнія, наоборот, треба в машині сидіти, так? Бо там... Дивись, бачимо, млинчик крутиться. Бо колеса резинові, молнія нас не вдарить. Так, ні. Точно. Ой, я боюсь. Ви бачите, тут яке небо? А Маша спить. Ні, Машутка вже проснулась. Ого. Починати. Ось він якийсь стоїть млин. Старий. Прямо в полі. Все, вже дощ пішов. І нікого немає, одні ми як якісь. Ззаді нас одна ще машина їде, прилипла до нас, не їде. Сьогодні якось ми одні ці дурачки їдемо. А так справді, глянь, таке село, ну так нагадує, наче в Україні. Ну, бачите, таку темну-темну ту, чому приїхали, Жень. Так. Ні, воно і вітром продуло, мабуть. Так що, що ще скажу я? Я жінка з українським серцем, з українською душею, але зараз я проживаю на польській землі. І мені не соромно казати, що я українка. І мені не соромно казати, що я люблю, переживаю всім серцем за Україну, але дуже вдячна Польщі, тому що вона зараз тут є моїм домом. Тут Польща мій зараз дуже багато допомагає Україні. Дуже-дуже дякуємо. Хочете, я вам познімаю ще дощика?